Хозяйственный суд Киева отменил решение одесских депутатов по 3 и 6 участкам на территории школьного аэродрома, которые передали под застройку. В связи с этим более 40 гектаров земли остались в государственной собственности. Министерство обороны Украины и ряд одесских общественников уже долгое время отстаивали территорию военного аэродрома «Школьный», которые ушли под застройку. Ряд участков аэродрома город закрепил за КП «Городское капитальное строительство», которое в свою очередь передавало их по инвестиционным соглашениям компании «Будова». Еще землю отводили под помещения коммунальных предприятий и сдавали их в аренду частникам, а потом отдавали под застройку. Ми цю оборудку бачили заздалегідь по рішенням міськради, відповідно направили листа, депутатський запит, ми співпрацювали в той час з багатьма депутатами Верховної Ради, направили запит до Міністерства оборони, і Міністерство оборони відповіло нам, що ніякий відвід землі воно ні з ким не узгоджувало, і що це діюча військова частина, діючий військовий аеродром. І коли відбулося вже фізичне захоплення частини військового аеродрому, нам було зрозуміло, що бандитська мафіозна влада наша одеська не зупиниться і будуть реалізовувати, намагатися реалізувати до кінця цей свій проєкт і будуть намагатися знищити єдиний військовий аеродром. Як ці події розвивалися і що цікаво я помітив. До того моменту, поки влада не змінилася, військові самостійно не подавали позов. Тобто особисто я, як член територіальної громади, судився, в принципі, і намагався відстояти права військових в суді. За весь цей час військові, багато дуже юристів, які представляли різні військові організації, ходили за мною на ці суди і підтримували вимоги мене особисто, як члена територіальної громади. Громади підтримували, але в якості третіх осіб. В них не було, поки був президентом Петро Порошенко, в них не було наказу самостійно подавати позов. Как сказал Михаил Кузаконь, ситуация начала меняться только с приходом нового президента. Тогда уже военные взялись за это дело и спустя долгие годы отвоевали у чиновников свою территорию. Хозяйственный суд Киева отменил решение сессии Одесского горсовета по 40 гектарам земли из 90. Процессы еще идут, но все они аналогичны с этим, и решения должны быть такими же.